У Коломиї пом'янули загиблих журналістів. Наше місто долучилося до всеукраїнської акції, яка має на меті згадати усіх померлих представників засобів масової інформації та привернути увагу до проблем журналістів загалом. Якраз річниця смерті Геворгія Гонгадзе. І сьогодні по всій Україні відбуваються молебні. Не тільки за Георгієм Гонгадзе, а за всіма загиблими журналістами, які загинули в Україні, виконуючи свої службові обов'язки. Журналісти – це є четверта влада. Журналісти завжди стояли на захисті української мови, на захисті прав і свобод громадян, на захисті незалежності української держави. Цікаво було подбати про захист журналістів в малих містах. Вмієте, в малому місті брати на себе відповідальність, йти на рожон з якимись потужними силами, які мають вплив в тому чи іншому регіоні, це небезпечно для здоров'я і для посади. Якщо журналіст київський може, якщо його можуть в Києві з роботи звільнити, він може знайти собі іншу роботу. Якщо звільнить журналіста в невеличкому місті, він куди піде? Тому журналістика в малих містах дещо заангажована, воно інакше просто бути не може. І на це варто звернути увагу на верхах, на захист журналістів десь в провінційних містах, в невеликих райцентрах.